Реабілітація за допомогою віртуальної реальності. У Дніпрі медики впроваджують нову методику. Занурюють пацієнтів у віртуальний світ, вгамовують фантомний біль, а потім поліпшують координацію рухів та емоційний стан. Бо ті, хто на війні втратили кінцівки, на спеціальному тренажері знову отримують ноги та руки. Принаймні, подумки. Як усе відбувається? Детально про технології в матеріалі Олени Мендалюк. Що скажеш? Це, мабуть, нормально. Танцювати тектоніку можна. Це вже потім. Олександр занурюється у віртуальний світ. Випробовує на собі тренажер реабілітації рухових порушень і больового синдрому. Торік улітку під час боїв на запорізькому напрямку хлопець втратив ногу. Пройшов лікування, зараз триває процес реабілітації. Спершу була робота з психологом. Займався з психологом, Дар'єю. Не думав, що вона мені допоможе, але виявилося, що так, дуже сильно мені допомогла. І потім займався з фізіотерапевтом Микитою. Потім за допомогою спеціальних процедур Олександр готувався до протезування, навчався ходити на штучній нозі. Зараз поліпшує навички, вже за допомогою цифрових технологій. Футбол грали? Так. Да. Зараз покажу. Покажіть. Ну, от один. Чудовий результат. Це нова методика, розповідають фахівці. Пацієнт виконує кілька завдань. Ось одне з них. Олександр має за допомогою ноги коригувати висоту польоту пташки. Завдяки підйому ноги ампутованої, він регулює висоту підйому пташки. І в такій ігровій манері він працює зі своєю правою ногою. І да, з балансом завдяки опорній лівій нозі. Найдовше Олександр затримується у віртуальній кухні. Тут він має щось постійно переносити, пересувати, а за бажанням і розбивати. Так, і включити можна? Там можна побачити себе повноцінним, тобто тоді розум людини, він дивиться, ну, по-іншому і не дає сигнали на ту втрату кінцівки, яка є у пацієнта, наприклад, от у мене нога. Я думаю, що віртуальні очки ці допоможуть в плані фантомних болів знизити їх. Заняття триває в середньому 30 хвилин. Розвивається координація для пацієнта, як Олександр, це дуже важливо. Баланс на його здоровій нозі. По-друге, як на мене, найголовніше, що впливає на пацієнтів, це така психологічна емоційна розгрузка. У медичному центрі, де розробили та впроваджують методику реабілітації із застосуванням віртуальної реальності, допомагають повернутися до життя військовим із абсолютно різними пораненнями. Самі новобухові травми, осколкові вогнепальні поранення, ампутації кінцівок, опікові травми, травми опорно-рухового апарату будь-якого ступеня важкості, черепно-мозкові травми, інсульти на фоні важких контузій, посттравматичний стресовий розлад, тривожний розлад. Тобто у нас, в принципі, немає таких діагнозів, з якими ми б не працювали. Віталій вже вдруге проходить тут реабілітацію. У чоловіка осколкове поранення в ногу. Через це у військового права кінцівка на 7 сантиметрів коротше за ліву. Сюди прийшов на милицях. Я приходив, у мене нога згиналась, розгиналась на 170 градусів, тобто не повністю, а згиналась, по-моєму, на 130. Ну, почти не працювала. Ну, тепер, виходить, результати. Оце вона згинається більше не можу і розгинається повністю. Ну, що, які тепер у мене лабутини є. Ну, це сам робив, нога коротша просто. Курс реабілітації може тривати понад місяць, залежить від діагнозу. Нині керівництво медцентру готується підписати договір із Національною службою здоров'я. Тоді тут зможуть приймати ще більше поранених. Сподіваємось отримати контракт і дихати трохи стане легше, і допомагати зможемо більше. Я думаю, що як мінімум подвоїти, потроїти річні свої результати ми здатні. У нас зараз укомплектований штат, це загалом 12 фахівців. Ну, звісно, що наша площа, вона може і більше. Тобто ми можемо працювати двома реабілітаційними командами. Ну, але також це ще не впроваджено через брак фінансування. Після завершення курсу реабілітації Олександр має намір знову продовжувати працювати на перемогу.
Хочу далі стати військовим, так. Да. Хоч мене вже й списали, але я планую далі продовжити справу в військовій службі. Добре. Наприклад, піти в той же самий військкомат працювати. Не втрачати сил і віри в себе. Головні поради від тих, хто вже проходить реабілітацію, тим, хто тільки починає лікування. Медицина не стоїть на місці, а відтак, хай би яке важке було поранення, попереду ще багато років повноцінного життя. Розібратися в самому собі, це не так, що там раз там посидіти, подумати, а та ні, в мене руки опустилися і все. Це потрібно добре обґрунтувати все і зібратися зі своїми силами і йти вперед, не опускати руки. Адже на цьому життя не закінчується. З Дніпра Олена Мдалюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».